Близький до критичного. Стан здоров'я ув'язненого кримсько-татарського активіста Едема Бекірова щодень стає дедалі гіршим. Його адвокат Іслям Веліляєв напередодні зміг навідати політв'язня у СІЗО. За словами захисника, тяжкохворий Бекіров все частіше скаржиться на біль у серці, задишку та безсоння. Тепер до і без того важких недуг, цукрового діабету та хвороби серця додалися судоми. А рівень цукру у крові не падає попри інсулін, який Бекірову колять тричі на добу. Больше 10 дней я не мог посетить его, я был в отъезде. Но за эти 10 дней состояние его, конечно, ухудшилось. Он сидит в этих закрытой камере больше целый день, 24 часа. Делают ему 3-разовый инсулин. Но, к сожалению, я у него спросил, у него сахар на высоком уровне. У него началась очень серьезная одышка, он не может ложиться. У него сразу начинается кашель, одышка. Нагадаю, Едема Бекірова затримали торік, 12 грудня 2018 року на пункті пропуску Чонгар. Це адмінмежа з окупованим Кримом. Тяжкохворого чоловіка звинуватили у зберіганні боєприпасів та вибухівки. Попри вік та тяжкі недуги, окупаційні суди вже 3 місяці не пом'якшують запобіжний захід затриманому і навіть відмовляють у медичній допомозі.